перша новина з циклу «5 новин за 5 хвилин» це, бачите, я знімаю по адресу Хорів-1, це знаходиться Національний музей український Чорнобиль. Це те, що 24 лютого, в любиму дату Путіна, готується ядерний удар по Україні з території Білорусі. Чому саме тут? Тому що це буде тактична ядерна зброя. Путін вже підготував, це буде нова зброя, і переробили, не та, що я була 40 років, бо це його останній шанс. Ми згадуємо Америку, яка нанесла ядерний удар наприкінці війни, безсмислений удар по Хіросімі та Нагасакі. І чому саме звідти? Тому що, бачите, там територія вже забруднена радіоактивними відходами. Ну і хотів вам сказати, що це подія буде трапитися, тому що вже підготовлена, пам'ятаєте, я вам розказував, там зрадницька угода, що в квітні війна закінчиться. Війна не закінчиться, вона просто припиниться, буде підписана так називана тимчасова угода, по якій обратно мирно, так називаємо Мінськ-3, по якій Україна здасть Бахмут. І через Бахмут і Горлівку піде аміак, вже підготовлена з Фірташем ця угода, аміак проводу піде в Одеський припортовий завод, щоб виробляти там мінеральне добриво. Ну, я хотів сказати, що 5 копійок, що ця територія, звідки буде нанесений удар, вона вже забруднена. Там був Чорнобиль, це Речиця, Мозир, там колись я служив в ракетних військах стратегічного значення і обслужував ракетний комплекс СС-24, який був середньої дальності. І тому все це забруднення буде замасковане тим, що піде на Білорусі на ці вже окуповані, забруднені радіоактивними відходами території. Чому я так впевнений? Тому що в Арзамасі вже були підготовлені ці боєголовки нові, які застосовують артилерійські системи, ви розумієте, і проти цих артилерійських систем жодне ПВО не зможе гарантувати їх знищення, тому що вони не збиваються, вони літять по балістичній траєкторії дуже низько і, виходить, можуть потрапити якраз на Західну Україну. Це територія Волині, Луцька, де, ви ж розумієте, що перерізати головні шляхи України, поставки зброї до України. І це тимчасово, і розумієте, що здається галас, що почнеться Третя світова війна і так далі. І ці Макрони, наші Ердогани та інша кліка знову будуть вмовляти Зеленського підписати цю тимчасову мирну угоду, по якій ми здамо наші території. Ну і для мене це дуже сумна новина, тому що я не зможу потрапити в свій дім. Уже 9 років я не бачив свого рідного дому в Чистяково. Зараз так називається колись Торезі, то Путін готує маленький ядерний удар, щоб залякати Україну та світ по території України з території Білорусі. Дякую за вам увагу, підписуйтесь на мій відеоканал і допомагайте мені фінансово, бо я майже залишився без грошей. Ви знаєте, що я знову живу на березі Дніпра. Побудував там з димар нарешті, в мене чорні руки, 2 тижні з цегли і глини, яку я носив, я відновив свій дім, тому що це для мене дім, тому що я, ще раз говорю, 9 років не можу потрапити в власний дім, який в мене є на окупованій території, а я хочу туди потрапити. Дякую вам за увагу. Так що україкияни повинні бути пильні, тому що це буде недалеко від Києва, але не по Києву, бо це буде гуманітарна катастрофа, а десь там по лісам Путін, по залізничним узлам, Путін нанесе свій ядерний удар. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь ще раз на мій відеоканал Галазюк UK News. З вами був Мирослав Тямущий, бачите, журналіст Радіо Свободи, який досі говорить вам правду. Сьогодні 11 січня, бачите, я ночую на вокзалі. Мене вигнали з хостелу, я саме записав майже всі вірші Стусу. Посвятив цю програму його день народження. Був в вишиванці, був в курточці Радіо Свобода. І хазяйка хостела Людмила Геннадівна, яку фамілію так я і не назвав, ця курва, викинула мене. Спочатку хотіла за те, що я
ти попиячив, пахнуло. Я переложив два сертифіката, гроші за тиждень, але я їх не взяла ні в какую. А я сказав, що вам не подобається те, що ви типу, випивали, у мене є інший пункт, останній. Цей пункт так і звучить, що можуть не продлять контракт без погодження якоїсь причини. Я подзвонив начальнику цих хостелів, вона подзвонила, він мені дзвонить, що мені така честь, що, оказується, що в нього 270 ВСУшників, блядь, живуть безкоштовно, і мене зараз тут пошматують, прийдуть, розумієте. Прийшло два уряджених камуфляжем молодих чоловіка. Їм було не так незручно, що я в курточці Радіо Свободи з написом «преса» і в цьому мені було, вишиванці, блядь, збирався. Вони були ніякові. Я їм сказав, ну що, на фронт не ходиш, чи то піти, а ви займаєтеся цим, підтримувати цих покидьків. А потім мені пожелали щастя. Тобто всім людям було незручно, а ця стерва, яка захотіла, блядь, знаєте, такий вагінальний комплекс цих жінок, які вже кліматерічні стерви їх називають, вони вже, у них не поступає тестроген, гормони, так пояснював, тільки, блядь, тестостерон, і вони превращаються в відьм, блядь, це ті тещі, які, блядь, клянуть молоть. І от їй хочеться секса, а вона не може це вияснити, понімаєте, вигнала мене без пояснення причин. Це мені смішно, але я їду на берег, буду там будувати трубу і буду знову радувати вас матеріалами. Підписуйтесь на мій блог, це була, мабуть, друга новина з циклу «5 хвилин за 5 новин», я обов'язково вийду в ефір. А зараз мене позвали в пункт незнавності, попити чаю, зараз я піду туди, перейду з цього темного, холодного конкурсу. Але у мене така хитрість, у мене є електрогрілка, я сидів на електрогрілці, на гарячій. Тобто, яку знайшов на свалці, як і картини, як ікони, які ще зараз зі мною, і знову йдуть на берег. Колись ці ікони, цю, яку мазепінського типу, блядь, я подарую картину імпресіоніста, я подарую музеям Києва. Я їх зберігу, не продам ні за які гроші. Третя моя новина з циклу. 5 новин за 5 хвилин у цьому випуску буде про стоматологічну клініку. Бачите, тут була колись, тепер це у нас клініка РДЦ. Тобто колись була центральна стоматологічна клініка МОЗ України. Ось я вам показую, бачите, зубний протез, який у мене був на 5 зубів. Бачите? На 5 зубів. От коли ми повернулися з полону 29 грудня 2012 року, то президент Зеленський поклявся, що ми будемо всі зубами, будемо з імплантами. І був такий голова Асоціації стоматологів України УГРІН, який було виділені гроші з бюджету на зуби. Цей протез був на двох імплантах на 5 зубів. Бачите, мені тільки його обрізали в Центрі ветеранів війни в стоматології. А коли ми були в Феофані, то все лікування видалося того, що мені віддали тюбік кореги для кріплення зубів, бо я кріпив його на чай, на всякі речі. Це така була стратегічна нам допомога. Але мої слова будуть, випуск буде про корупційні схеми, які працюють в Україні. І ось такий Резніков, який зараз міністр оборони України, він вкрав наші гроші, які були виділені з бюджету на наше протезування. Як він це зробив? Коли він був міністром інтеграції, ви знаєте, спочатку було два міністерства. Міністерство було одно – інтеграції і окупованих територій. Потім їх розділили і стало Міністерство інтеграції. Коли вони приходили в нове приміщення, то він зробив такий хитрий ход, перевів ці гроші на облаштування КПП «Золоте» в Луганській області, вкрав їх. Потім журналісти розслідували це, і вияснилось той факт, що стенограма, вона проходила під час ковіду. Ті гроші, ну, коли треба було підтвердження, було заднім числом проведено так зване засідання Кабміну, де було утверджено, щоб ці кошти з бюджету, які були по нашій статті допомога повернення ним з полону, ще раз, 29 грудня 2013 року, були переведені на КПП «Золоте», яке справжнє стало золотим. Бо така була графа, що ці гроші по цій статті з бюджету можуть бути використані на допомогу обміну полоненим нам і ще на облаштування КПП. Отакі у нас міністр оборони крадії. Я питаю нашу владу і тих, хто курує їх захід, щоб вони розуміли, кому вони довіряють і доставляють таку техніку, яка зараз захищає нас від російської навали, російських окупантів. Дякую вам за увагу. І хотів сказати, що людина, яка мені доповідала, Олександр Григорович, вже не працює, завідуючи цієї клініки. Я ще за власні кошти буду цепляти цей протез на цемент.
І так я залишився четвертий рік без зубів. Ви чуєте, як літить ракета на Київ? Там встановили прожектор, який висвічує їх. Чуєте? Це мопедний двигун. Іранський дрон пролетів. Той блокпост. Полетів на Київ. Вони його пропустили. Чуєте звук? Так звучить іранський дрон. Питаються по ньому стріляти. Це знімаю на березі, бачите, це мій схрон. Пролетів. Прогавили. Четверта моя новина із циклу «5 новин за 5 хвилин». Це про те, що шахіди пролітають повз мій схрон. Там побачите відео і шум, як його слушають. Але це було вночі, тому я не мог зняти і показати вам. Але шум ви почуєте цих двигунів, звичайних моторолерних двигунів, які пролітають повз Дніпр і літять на Київ. Там знаходяться три військові частини. Одна зліва, друга справа, друга на протилежному березі Дніпра, вже в Черкаській області. Але там підсвічують прожекторами, але не можуть збити цих шахідів, цей мотлох, який пролітає і бомбить Київ. Це ганьба для України. Чому? Тому що ці дерев'яні іранські шахіди, вони зроблені кустарним способом. І у них працюють двигуни китайського виробництва. Якщо вам коротко цю історію цих двигунів, то вони були вироблені в Китаї колись. І ви знаєте, що на скутерах, на мотороллерах, а на всіх цих яких водних мотоциклах стоять ці двигуни, які дуже розповсюджені, які дають інфрачервоне випромінювання. Їх легко, без яких прожекторів, збити з допомогою звичайного стінгера, який Америка могла би поставити, вооружити ці частини, але їх пропускають, і вони літять на Київ. І я хотів сказати, що це ганьба для України, коли такий мотлох прилітає і бомбить Україну. Ну, там колись я почув цей вибух, проснувся, вийшов і то зняв той сюжет в темряві, який я вам показував. Але вони регулярно пролітають повз Дніпр, пролітають Дніпр, Запорожжя, понімаєте, летять на сам Київ, говорять, що їх неможливо збити. Ні, цих можливо збити, тільки треба мати волю, щоб збивати цей мотлох. Я знімаю, бачите, на Михайлівській площі біля гаубиці, яка може скоро стрільнути, як в моєму репортажі ви побачили, ядерною боєголовкою, яку вже в Арзамасі-1 виробив Путін і чекає на влучний момент 24 лютого. Це його дата, так сказати, його сакральна, тому що він віджав Крим саме в це, вероломно порушуючи олімпійські, як сказати, олімпійські цінності. Ви знаєте, що це була Олімпіада. І догадайтесь, де воно було? Саме в Китаї. Саме там, де виробляють ці моторолерні двигуни, якими ці шахеди іранські оздоблюють. Підписуйтесь на мій відеоблог, на мій відеоканал Галазюкі Ньюс. Допомагайте мені фінансово, якщо ви хочете знати правду, що таке військовий конфлікт. Тому що досі ще війна не оголошена. Ми транспортуємо газ в Європу, це ганьба, нафту, скоро будемо аміак поставляти. Це ганебна влада, злочинна, корумпована, яка ніколи не припинить цю війну, тому що Зеленський хоче залишатися владі безконечно, продовжувати, і він боїться перевиборів, коли прийде справжній президент і посадить всю цю ганебну владу кули на нари, де їм там все моє місце. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на відеоканал, бачите, там мені куртка Радіо Свободи. Я буду продовжувати говорити правду, і ніхто мене не може зупинити. Дякую вам за увагу, з вами був Мирослав Тямущий, Галазюк Олег Дмитрович. Це моя новина з циклу «5 новин за 5 хвилин», це, як завжди, старина культура.
А я почав і записав вірші Стуса, багато віршів Стуса, які звучать окремими віршами. Ви можете їх знайти в інтернеті. Ви знаєте, я вже говорив, що я почав курити, співати голос, щоб виробити ту дивовижну хрипотцю, яку наш Вакарчук чи там Гінзбург, який співав шансон, відрізнялися. То читаю вам того вірша. Але хотів згадати таку людину, як Чернишов Валерій Анатолійович, це професор, який сидить ще досі в Донецькому СІЗО, який не фігурує в жодному списку. Тільки в мене він в окулярах, як список Шиндлера, я вивіз з собою. Це не у Тимофєва, не Осєєва нема. Це його кличка була професор, він викладач, дійсно доктор політологічних наук, але не професор. Викладав в Донецькому університеті фізичної культури. Ще раз, Валерій Анатолійович Чернишов. Але ви знаєте, що в нього було переламано 7 ребер. Тут буде ребра згадуватися. І хотів сказати, до речі, що таке наша корумпована влада, що по інформації, яку я там отримав, 2 квартири в Києві, які він мав, були віджаті по підробленим довіреностям. І ці квартири вже зайняті в Києві людьми. І ви думаєте, хтось його включить в список, якщо тут ці злочинці відібрали цілі 2 квартири в Києві. Та ніколи в якому списку він не буде фігурувати. До речі, в ньому було зломано 7 ребер. Це величезна людина, вона була на ізоляції, на нашому посту, сиділа в одиночній камері, але дуже освічена, ми з ним спілкувалися. Він любить грати в шахи і грали онлайн з камери в камеру. Хтось читає того вірша. Бачите, це хрест жертвам Голодомору, тому я тут доречно, він прозвучить біля дзвіниці Михайлівського собору. Вмирає пізно чоловік, а родиться дочасно. Тому і в світі жити звик, як раб і рабовласник. Він като жертва, жертва кат, страждає, богує, іде вперед, немов назад, як душу гнів руйнує. О, світи мій, їй бо ніяк не звикну, чому твій син, то завжди злий, а добрий то каліка. Який немудрий, доживу віка до калічів, допоки жили, не зірву, чи не зламаю шию. І ось вам таке. Це великий Василь Стус, який буде завжди з нами. І бачите, мій голос дійсно став тим дивовижним з хрипотцею, який характерний для тих людей, які страждають, які дійсно чекають на нашу свободу. То це була новина з царини культури. Підписуйтесь на мій відеоканал Галазюк Кіньюз, допомагайте мені фінансово, якщо ви хочете чути голос правди, бо наша влада злочинна, корумпована, партійна номенклатурна, ніколи не вам не скаже правди, понімаєте, ця куліса, яка управляє нами. То ми тільки самі можемо взяти в руки зброю і звільнити. І ми не можемо звільнити тільки тоді, коли буде Москва зруйнована вщент, що не буде щось тварити. Пусть те, що страждає Київ, відчує на собі Москва. І я впевнений в тому, що там будуть мародери, граберство. А у нас цього нема, бо у нас справжній народ, в якому є доброта в серці. І ця християнська символіка, ця віра в те, що ми переможемо ворога. Ще раз підписуйтесь на мій відеоканал Галазюк Кіньюз. Допомагайте мені фінансово, якщо ви хочете чути правду. А я буду завжди говорити свободу. Бо я журналіст Радіо Свободи, і ніхто не може мене цього позбавити. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь ще раз на мій відеоканал Галазюк Кіньюз.